Ніна Ріпей живе у дев'ятиповерхівці за адресою проспект Центральний, 141А. Жінка розповідає, ввечері 30 серпня її донька почула, що у газовій трубі щось тріщить. Вона піднялася, торкається її, а вона гаряча, неможливо доторкнутися. Ми викликали аварійну. Аварійна приїхала, вони щось забили там, говорить, ми нічого не будемо робити. Ми, якщо щось, відключимо газ. Вони поїхали і залишили якби нам газ. А будемо дзвонити, якщо сильно нагріватиметься, значить тоді ми ще приїдемо. Протягом вихідних ситуація з трубою погіршилась. Все, і стіна, і стеля, вся гаряча. Тобто знову викликаємо аварійну. Приїхали вони, відключили газ. Відключили і ось якби четвертий день немає газу у нас. Потім під вечір, тобто воно цілий день було гаряче це все, під вечір воно почало сяяти. Звідти прямо вогонь такий, якби як свічка, як світить там хтось. Відключення газопостачання – тимчасове і вимушене, говорить фахівець зі зв'язків з громадськістю акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. Було виявлено ток на газопроводі за адресою проспект Центральний, 141А. Згідно правил безпеки систем газопостачання, ми мали припинити газопостачання на цей будинок, адже це дуже небезпечно. Будь-яка іскра від цього струму може спричинити займання або навіть вибух. Відновити газопостачання ми можемо лише після того, як отримаємо підтвердження, що струм цей було ліквідовано. Еліна Луцкевич каже, газ підключать після того, як буде виявлена причина виникнення струму у трубі. Зараз ми тримаємо контакт з головою ЖЕКу і чекаємо від нього підтвердження того, що причина цього струму на газопроводі все-таки виявлена і усунена. Тобто голова ЖЕКу зараз спільно з електриками працюють над цим питанням, адже електрика – це не наше питання – це газ. І відновити ми його зможемо лише після того, як голова ЖЕКу надійшла нам листа, який підтверджує, що вони усунули цю проблему, і тоді ми зможемо відновити газопостачання. Будинок на проспекті Центральному 141А обслуговує ЖЕК «Забота». Генеральний директор установи Сергій Герасименко каже, струму у трубі більше немає, але виявити причину його виникнення не вдалося. У будинку є квартири, приватна власність. Що люди роблять у квартирах, ми не знаємо. Ви ж розумієте, цей потенціал теж виник десь. Він же не був там від самого початку. Він десь виник при вмиканні якогось з приладів, або пробоїв у проводці, або після ремонту у когось. Зараз немає на даний момент. Гарантійний лист на підключення від нас з проханням увімкнути будинок знаходиться в міськгазі. І зараз ми завершуємо робити акт про те, що немає потенціалу. Міськгаз від нас вимагає. І завтра вранці о 9-й годині повинна бути служба газу увімкнути будинок, якщо нічого не станеться. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.